along. Поки що на острові Ваду туристів вистачає. Тут немає особливих розваг, але сюди приїздять за головним – відпочити від цивілізації і побачити незайману природу, велетенський океан, коралові рифи і майже справжні джунглі. Таких місць на нашій планеті з кожним роком стає, на жаль, усе менше. Туристам на замітку. Для громадян України мальдівська віза є безкоштовною і ставиться в аеропорту прибуття. Дійсна протягом 30 днів. З Києва до Мальдівських островів найкраще дістатися за допомогою авіакомпанії Air Arabia. Докладна інформація про вартість квитків є на сайті www.airarabia.com. Мальдіви складаються з 1196 островів. Лише 200 з них є заселеними. 99,6% території країни займає океан. На Мальдівських островах можна розплачуватися доларами чи євро. Національна валюта, мальдівська руфія, використовується туристами хіба що у якості сувеніра. Наступного дня нам вирішили показати місце, заради якого на Мальдіви приїздять любителі серфінгу з усього світу. Це острів Худоран-Фуші. Він знаходиться за 30 хвилин від аеропорту столиці Мальдів. Худоран-Фуші – одне з кращих місць для занять серфінгом на Мальдівах. За будь-якої погоди тут є хвиля у 3-4 метри. Саме це і потрібно серферам. На цьому острові можна зустріти серферів з Америки, Ізраїлю, Європи і навіть Австралії. Тут облаштували спеціальний оглядовий майданчик для тих, хто поки що не наважився стати серфером. Привіт, як вода сьогодні? Ну, сьогодні не дуже добра. Чому? Вітер надто мінливий, та й море трохи неспокійне. Але ти серфував добре. Дякую, дошка допомагала мені. Як я бачу, ти справжній професіонал. А скільки потрібно часу, щоб навчитися так серфувати? Для цього потрібно багато часу, декілька років. Починати вчитися потрібно зі спокійної погоди і біля самого берега. Цей берег не підійде для початківців. Тут, як бачите, багато каміння. Перед тим, як серфувати, потрібно пройти декілька років підготовки. А якою є оптимальна висота хвилі? Для початківців хвилі взагалі не повинно бути. А от для професіоналів хвиля може досягати і кількох метрів. А взагалі цей острів – ідеальне місце для серферів. Декому з серфінгістів не так уже й просто дається неспокійний океан і кількаметрова хвиля. Приборкати її відразу не вдається, але поспішати ставати на дошку не варто. Стихія не любить поспішних кроків. Тих, хто спостерігає за серфінгістами з берега, не менше, ніж самих спортсменів. Видовище того варте. Не дивно, що Худоран-Фуші приваблює десятки тисяч серфінгістів, а в інтернеті це місце вважається культовим. Іноді на Мальдівах іде дощ. Але нічого поганого у цьому немає. По-перше, тропічна злива, як правило, короткочасна. А по-друге, купатися тут можна і за дощової погоди. З культового місця серферів острова Худоран-Фуші ми повертаємось до мальдівської столиці – Мале.
Користуючись нагодою, у Мале ми вирішили купити місцеві сувеніри. Саме у столиці їх вибір найбільший, а ціни не такі високі, як на островах. Сувенірів на Мальдівах варто звернути увагу на тунда-куна. Це ось така національна мальдівська циновка. Або тхоніс. Це сувеніри з дерева. Ось так вони виглядають. І, звичайно ж, вироби з ракушок у різних їх варіантах. Скільки часу потрібно, аби зробити цю річ тунда-куна? Одна така річ робиться тиждень. Один тиждень? Цікаво. Коштує вона немало – $500. А з чого вона? Це кокос. Це на підлогу, так? Так, це на підлогу, але можна його стелити і на стіл. Розкажіть мені, будь ласка, про ці вироби з дерева. Так, це зроблено з дерева і розфарбовано різними фарбами. Всі ці вироби – виключно ручна робота. Як правило, скільки потрібно часу, щоб зробити таку маску? На це йде 3-4 дні. Сувеніри на Мальдівах не дешеві. Звичайні магніти коштують від $5, а вироби з коралів – не менше 50. Знаменита тунда-куна найменшої величини потягне на усі 60. Мальдівці призвичайлися робити сувеніри з усього, що росте на островах. От, наприклад, з кокосового горіху. Вони його висушили, почистили і малюють тут ось такі малюнки. Якщо, їдучи на Мальдіви, ви десь прочитаєте чи почуєте, що потрібно сплачувати за сувеніри ціни, зазначені на етикетці, не вірте цьому, тому що навіть на Мальдівах потрібно торгуватись. Сувеніри купили, водні бунгало освоїли, що таке серфінг на Мальдівах – побачили, але їхати в Україну не хотілося. А тут ще й одна з місцевих туристичних фірм запропонувала поїхати на один з дальніх островів. Отже, ми вирішили залишитись. Що з того вийшло, дивіться за тиждень уже в наступній програмі. Партнер програми – авіакомпанія Air Arabia. У наступній програмі «За сім морів» ви побачите продовження розповіді про відпочинок на Мальдівських островах, як на Мальдівах живуть місцеві мешканці, поїздка на острів, де живуть справжні аборигени. Сьогодні ми вирішили подивитися, як виглядає справжнє туристичне життя на Мальдівах. Для цього ми вирушаємо на один з сусідніх островів, де знаходиться справжнє мальдівське село. СПА-відпочинок у мальдівському варіанті. Жодного дня без спа-процедур. Таким є життя на мальдівських курортах. Ну як тут відмовитись? Тим більше, що спа-центр розташований прямо на воді. Острів Донакулі – там, де відпочивають найбагатші українці. Ось що значить відпочинок на Мальдівах. Моя віла, як мені сказав батлер, має аж 2 поверхи висотою і загалом 705 квадратних метрів. Тут є навіть приватний басейн та особистий вихід на пляж.